Евакуація жителів 5-кілометрової прикордонної зони на Сумщині буде плановою та добровільною. Кожен мешканець прикордоння має право обирати – виїхати в безпечне місце чи залишитися проживати в населених пунктах, які щодня обстрілюються ворогом. На цьому під час брифінгу 10 липня наголосив голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він нагадав про заяву командувача об'єднаних сил Сергія Наєва, який порекомендував обласній владі розглянути питання щодо евакуації жителів прикордонних районів. Очільник ОВА наголосив, що за останні два місяці область зазнала більше 1000 обстрілів. Це були 28 авіаційних ударів. Це було 20 ударів застосуванням безпілотних комплексів «Шахет». Це за два місяці тільки. Понад 22 застосування інших безпілотних літальних апаратів, які застосовували теж такі бомби проти нашого населення в цій 5-кілометровій зоні. Артилерійські, мінометні, це сотнями, тисячами здійснили за ці два місяці. Також чули ви, частково ця інформація потрапляла в засоби масової інформації. Це застосування ворогом диверсійних груп. За цей період від рук російських агресорів загинула 41 людина. Ще 71 отримала поранення. Через постійні ворожі обстріли прикордонні громади досить складно забезпечувати найнеобхіднішим – продуктами та ліками. У надскладних умовах працюють магазини, школи, лікарні, а відновлювати зруйновані об'єкти і лінії електропередач аварійним бригадам доводиться з постійним ризиком для життя. Багато знищено інфраструктури, це і багатоповерхівки у нас, їх тут 22 багатоквартирні житлові будинки, 188 приватних будівель знищено було, 87 одиниць цивільної техніки, кілометри лінії електропередач, які не дозволяли своєчасно і якісно забезпечити населення в 5-кілометровій зоні енергетикою, що сприяло затрудненню, надання послуг і медичних, і інших, які потребують в нормальних умовах людей. За попередніми підрахунками, у 5-кілометровій зоні евакуації підлягає 15 громад у 4 районах області. Це близько 20 тисяч жителів. За словами Володимира Артюха, зараз проводяться всі необхідні підготовчі заходи з залученням військових та місцевих органів влади. Найбільшу кількість населення планують евакуювати із Сумського та Шосткинського районів. Я хотів би всім сказати, що екстреної евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть особисте рішення. Відповідно до нашого законодавства, на такий вид евакуації дається згода письмова, або не згода, вірніше. Тобто, якщо людина відмовляється від евакуації, вона не підлягає евакуації, але це має бути письмово. Заява, і керівникам громад такі задачі поставлені, підготовчий період евакуації, який буде зараз об'явлений, опитування особисто кожного, хто проживає, мешкає в цій чи іншій громаді, буде прийнято особисто. Решта, хто приймає рішення, буде евакуйований в ті міста, які відповідно до планів евакуації, в кожній громаді плани евакуації є, вони уточнені. Зараз уточнюються місця, де будуть розташовуватись. Вони в нових місцях, які будуть їм запропоновані. І час після того, як вони будуть готові до цієї евакуації. Тобто ніякого екстреного, аврального виїзду, вивезення населення не буде. Все буде планово і за бажанням. Евакуйовані жителі матимуть статус внутрішньо переміщеної особи. За словами Володимира Артюха, їм буде надана вся необхідна допомога – фінансова підтримка та гідні умови проживання. Ми будемо будувати, як при спілкуванні і бажали наші громадяни з цієї 5-кілометрової зони, такі мікрорайони,
населених пунктах, де є енергетика, які удалені від прикордоння, де є медицина, де є освіта, і будуть побудовані відповідні містечки з вулицями, прямо вулицями будемо переселяти. Але для цього треба буде прийняти рішення. Вже такий досвід використовується в наших таких же прикордонних областях, де будуються, і люди виїжджають звідти від зон впливу ворожого, і будуть там жити, і на майбутнє, може, там і залишиться. А там буде використовуватись фермерські господарства, дачні дільниці залишаться. Тобто тут є варіант змінити взагалі свій побут. Евакуація, запевнили Вова, розпочнеться тоді, коли відповідна комісія та очільник адміністрації переконаються у готовності місць для проживання переселенців та всіх відповідних служб до безпечної евакуації. Переміщення громадян буде проводитись у взаємодії з військовими. Рішення на саму евакуацію, коли будуть рухатись по графіку, я буду приймати, так, щоб ніхто не знав, коли хто рухається. Тобто це після того, як переконаємось, що ці люди, які виявили бажання переїхати, вони готові, місця готові, маршрути, основні запасні руху колон готові, військові готові, поліція готова, і тоді почне рух. Це серйозна задача для нас, і в першу чергу, як я сказав, основа буде для прийняття рішень – це безпека цього заходу для життя наших людей. Також Володимир Арцюх попередив, що жителі небезпечної 5-кілометрової зони мають добре обдумати своє рішення. І у разі відмови від евакуації повинні розуміти небезпечність проживання у так званій зоні смерті.